Ми продовжуємо вас знайомити з реставрацією скульптур Пінзеля, які незабаром представлятимуть Україну у Луврі. Сьогодні мова піде про святого Фелікса з немовлям. Він був у колекції Львівської картинної галереї, куди потрапив з монастиря сестер Милосердя на Івано-Франківщині. Отже, почнемо. Але не з реставрації, а з таємничою реставраційною кухні. Поговоримо про рукавички реставратора. Наприклад, про ті, які треба вдягати, щоб переносити пам'ятки. Потребують перчатки із такої бавовняної тканини, м'які, якими не можна зашкодити, чи які не залишають відбитки на поверхні пам'яток. А от для буденної роботи рукавиці потрібні інші. Вони повинні бути еластичні і абсолютно давати можливості для того, щоб володіти дрібним інструментом, змінювати там якісь ватні квачики, а також, щоб руки не впитували хімікати чи розчини, які ми використовуємо під час роботи. Отже, разом з фахівцем ми підготувалися до реставрації святого Фелікса з немовлям. Це скульптура святий Фелікс з немовлям, або з дитиною, так як написав в паспорті. Ця скульптура потерпіла за час, за період її існування зміни. Вона перефарбована, вкрита двома шарами частково іншою фарбою, білою, вона по відтінку відрізняється, і спочатку, а також має залишки ґрунту. Саме через багато змін ця скульптура виглядає не зовсім автентичною, як для робіт Пінзеля. Утім, якщо уважно придивитися, в ній усі ознаки роботи видатного майстра. Його тонкість різьблення, динаміку, експресію. Якщо заглянути руки самого святого Феліксу, вони все розказують практично і абсолютно ідентифікують, що це роботи самого Пінзеля. Скульптура була забруднена жиром, лаками, занадто вибілена, неодноразово підлягала реставрації. Основне питання, яке виникло перед українськими художниками-реставраторами, це механічне пошкодження, зламана рука, немовляти. Якщо ви бачите, вона абсолютно роздроблена і підлягала реставрації, склеєна синтетичним клеєм. Перед тим, як монтувати руку, скульптуру очистили від нашарувань синтетичного клею. Використаний той штифт, який вже був дороблений, і закріплена сам фрагмент з доробками деревини на тваринний клей, як це потребує сама класична реставрація використання тваринних клеїв у такій скульптурі. До того, як змонтувати руку немовляти, роботу треба розчистити від нашарувань. Ми бачимо, наскільки забруднена ця частина тіла фігурки дитини. Залишки ще у фрагментах і рельєфі голови Фелікса. І ще одна проблема, з якою зіткнулися реставратори – деревина скульптури, вражена жуком-шашелем. Ми бачимо безліч отворів, досить таки об'ємних, десь діаметрів в середньому, десь 4 міліметри. І цей жук-деревогриз пройшов якраз під самим верхом самої скульптури, по всій поверхні. І є місця, де навіть ватним квачиком, вичищаючи бруд, провалюється, вже кілька таких місць було, провалюється поверхня. Тут всі ці місця треба проробити і закріпити. А це кропітка робота, де творчі фантазії художника недоречні. Совість художника-реставратора не повинна дозволяти додавати до такого автора та взагалі авторів додавати свою творчість. Насправді, наше завдання – зберегти так, як воно збереглося до наших часів.